нової української музики, чиї пісні прийнято надією та любов'ю, а відвертість та душевність заворожує серця. Тому зустрічайте, українська вишиванка та Хаят, ваші аплодисменти! Доброго вечора, друзі! Ви готові? Поїхали! Ще гучніше ультразвук, ще тихіше серця стук, на симетрія натур, ще не ворог, вже не друг. Я у мирі своїх мір, відчуваю подих твій, та навіщо мені бажав це тобі, нам може краще піти. Маєш
Все будет.